Друзі, вітаю! Доброго дня! Тут страшенно ранній ранок. По закону я маю право продовжувати працювати за 30 хвилин до сходу сонця. Тому я спокійно чекаю, коли цей момент, скажімо так, наступить. Ну що, на просторах соціальних мереж, які, як виявилось, не є такими же другорядними, що продемонструвала блискуча передвиборча кампанія Володимира Зеленського, нестандартна, неординарна. Для мене найбільшим сюрпризом було те, що саме електронні засоби комунікації спрацювали. Це при цьому, що я знаю, що дуже багато людей в Україні собі навіть дозволити не можуть сучасний смартфон. Що це означає? Це означає, що ті люди, може, навіть і не були задіяні в виборчому процесі. Десятки мільйонів доларів, які олігархи вкладали в телебачення, все ж таки return of investment, тобто повернення інвестицій, ефективного, я думаю, не відбулося. Продовжується громадянська війна в умах українців і, до речі, в той час, коли переможцям притаманна якась, я не знаю, скажімо так, більша толерантність і більша доброта, чи як це сказати. Бо, ну, це також це чисто психологічно, бо вони знають, що вони отримали перемогу. Їм хочеться бути великими, да, толерантними. Меншість, і чомусь кажуть 25%, ні, це не 25%, бо там ще є 1,5%, які принципово зіпсували бюлетні. Це 23,5%. Оця меншість каже, нас чверть, зато ми там стріляти вміємо, ми там, це ми, які не продалися, це ми, які всі 5 років, оце, вони себе пестять, оце ми 5 років боролися, там возили на фронт, вишкіл робили, а це всі диванні, які сиділи, дивилися 95-й квартал. Оце вони таке собі вже придумали. Я зробив там одне зауваження, нещодавно я запустив скріншоти, де, ну вибачте, військова частина проголосувала 1200 чимось людей за Зеленського і тільки 250 за Порошенка. Ну, я не думаю, невже вони на дивані весь час сиділи і дивилися 95-й квартал? Невже вони стріляти не вміють? Бо, ну, люди, які самі себе вмовили, повторюю, я не маю на увазі людей, які є, ну, робляться за гроші, розумієте? Я таких людей не маю на увазі. Я маю на увазі людей, яких так швидко і чітко збила з пантелику сама справжня геббельсівська пропаганда. Сама справжня. Чому, як ви думаєте, чому війна не закінчується так довго? Бо були б люди розумні, яких не можна збити з пантелику пропагандою, особливо, наприклад, правлячого класу, да? Правлячого клану, не класу, а клану, то і маячні цієї не було б. А так у нас використовується українське вже, я не знаю, знамените. Я думаю, що слово «але» треба буде поставити якийсь монумент. Коли країна вже стане більш розвинутою, сучасною, коли нове покоління, нарешті, у всіх старих пердунів, включно, до речі, мене і всім, кому навіть 30 років зараз, нарешті позабирає всі важелі влади і скаже, йдіть ви нафіг в смітник історичний. І ми будемо рулити так, як ми хочемо, бо це нам жити, а ви вже на пенсію йдіть. То треба буде створити якийсь монумент, я думаю, такий пам'ятник легендарному українському слову «але». Бо у нас до «але» йде частинка правди, там якоїсь логіки, але після «але» починається
самовмовляння займатися маячнею. Подивіться на будь-які оці пояснення, ну, це якась хвороба. Це якась хвороба. Кажеш людям, ну, спробуйте не використовувати це слово. Ну, вони тоді не можуть навіть сентенцію скласти. Це наскільки вони залізли в ці дєбри. І оця... Є люди, які в цих дєбрях знаходять, є люди, які або отримали більш сучасну освіту, да, або трошки більше подорожували по світу, подивилися, як там у інших, да, і в них це слово «але», вони його не використовують самі себе, вони не вмовляють. Що, от треба зробити так, але, і ми зробимо не так. Ну, так перемог не досягають. Так, сучасні суспільства так не існують. І оцим людям це пояснити дуже важко. Чому? Тому що пропагандистська машина продовжує працювати. Рустам, підкажіть, як перебудувати молодь? А чого ви вирішили, що молодь треба перебудовувати? Може, це вам треба вже перебудуватися під молодь? А ви знаєте, що я казав українській молоді приблизно 3 роки тому? Я казав українській молоді, що шануйте татку та маму, але тільки вони починають вас вчити, як правильно жити, посилайте їх на 3 букви. Це я казав українській молоді. І знаєте, от в Америці дивишся на процес, як країна забирає дитину у матері, і мать не може зрозуміти, що відбувається. Ну, це нормальний процес. Це абсолютно нормальний процес. Ці люди настроєні більш агресивно. Пропагандистська машина не зупинилася, ви повинні зрозуміти. Чому? Для цього є декілька причин. Сама головна причина, що вони хоча й розуміють, що вони втратили якби корито, головне, ну є ще Верховна Рада. І є ще багато засобів, бо дивіться, самі схеми, все це робиться, ну, не просто там через адміністрацію президента, це все робиться через Верховну Раду, через проведення антинародних законів. Ну, що таке антинародний закон? Ну, давайте я вам приклад дам. Я не знаю точну букву закону і точний параграф, але згідно українських законів можна будувати багатоповерхівку. Наприклад, здається, там 3 метри від сходинок школи. Нема заборони цьому, да? От. І будувати цю багатоповерхівку, ну, майже де завгодно. І саме головне не те, а що їх можна будувати дуже швидко, бо американський закон це забороняє, а український закон, який вони собі провели, щоб не заморачуватися з тим, що насправді треба людям, вони цим законом дозволяють собі просто вигнати стіни, засунути туди проводку, зробити якусь знамениту, дуже, вибачте, в Америці це невідомо, і я як американець, коли приїхав, то довго дізнавався, що ж це таке, лазерну стяжку. Слово «лазерна стяжка» повинні радувати покупця такої квартири. Він повинен відчувати себе на сьомому небі від щастя. Ходив я по цим квартирам. Ну, мені, як американцю, це здається, що тут тільки війна пройшла, чи Сталінград, чи що це таке. А це мені пояснили. Ну, ви ж все одно будете робити ремонт. І я такий, і я вибачаю, це brand new building. Це абсолютно нове. Ну, будинок, абсолютно нова побудова. Чому в ньому треба робити ремонт? Це все одно для мене, що я йду в салон, купляю абсолютно новий Мерседес і повинен одразу робити в ньому ремонт. І вони так дивляться на мене, як на ідіота. Серйозно, це настільки ці люди, мається на увазі real estate brokers, тобто, хто це у вас, агенти по нерухомості, да? Там ще хтось там ходить, я не знаю, там представник цього забудовника, вони так на мене дивляться. Я на них дивлюсь. Ну, тобто, ви розумієте, вони на мене дивляться, як на цю експедицію Колумба, а я на них дивлюсь, як на індіанців, які, знаєте, там геніталії трошки прикриті. Ну, добре, ми продовжуємо обход цієї трьохкімнатної квартири, яка на заході вважається двохкімнатною, тому що рахується кімната, де людина може приклонити голову і поспати. І, наголошую, в залі або лівінг-рум спати
Ну, хіба що коли гості понаїхали, нема куди людей. Ну, а так вважається, що там не сплять. Там люди відпочивають, дивляться телевізор, ну не сплять, сплять в спальнях. Тому рахуються спальні на заході. А в Україні рахуються всі кімнати. І метраж там ще й з гаражем вам порахую, що вам. Ну, щоб ви на цьому небі від щастя були. А. І коли я пішов далі по цій хаті, я скажу, де це було, мануфактура, біля мануфактури, знаєте, яке це Одеська, Обухівська траса десь там. Мені дуже сподобалось, що там, ну, такий шматочок Європи такий класний, дуже мені сподобалось. Трошки від Києва, я не люблю там в центрі жити, наприклад. От. І я ходжу далі і питаю, а де у вас стоїть стиральна та сушильна машина? Ну, де ви задумуєте, де воно буде стояти? Вони мені показують, усе тут, тут, біля туалету, якби таке маленьке. Я кажу, окей, добре. А де у вас дирка для сушильної машини? Де буде гаряче повітря, яке висушує білізну, виходити? А ці, ну, вона навіть... Вони так дивляться на мене, вони не розуміють, про що я кажу. Мануфактура, шматочок Європи, білізну суши на цьому, на мотузку. Ну, як в добрі старі часи князя Володимира, наприклад. Там ті часи теж на мотузку сушили. Розумієте? Я на мотузку чому не люблю, бо полотенце, коли знімаєш з мотузка, воно як наждачка. А коли воно в сушилці, по-перше, швидко, по-друге, додаєш серветки, приємний запах і воно м'ягеньке. Ну, я до цього звик. Це називається рівень життя. Закони в Україні, які ці жаднючі люди понаприймали, ну, це жаднючі, це я зараз популізм сказав. Чому? Тому що жадність людей – це якість, яку можна використати на користь держави і суспільства. В Америці це застосоване. Но у вас ці, якби, недоліки людської природи, вони не вгамовані якимись правильними, ефективними законами. І тоді вони працюють, жага людини до грошей працює на користь суспільства. Розумієте? В Україні за того, що так звані менеджери, які повинні ці закони чіткі робити, вони взагалі, по-перше, без фонаря, вони абсолютно не професійні. Це перше. По-друге, вони такі жадобні, вони починають свій приватний інтерес заміщати державний інтерес своїм приватним. Це страшний процес, який, от, наприклад, Зеленський веде наступ саме на це. І це для них величезна загроза, і це для них величезна паніка, як то кажуть, да, на їхній біржі. А, ну, щоб це розуміти, треба мати деяку платформу, якби освітню, да, розуміння економічних, політичних процесів, якою, на жаль, абсолютній більшості українських, наприклад, націоналістів, ну, бракує. Вони ці процеси не розуміють, і тоді вони просто чують, що сказали по радіо. Це дуже погано. От. І оце вони наприймали цих законів. І щоб утриматися у корита, тобто утримати свої приватні інтереси, їм треба контролювати законодавство в Україні. Бо закони, якщо вони законодавчий орган не будуть контролювати, то цей орган може вийти з-під контролю і почати на їх жах, наприклад, штампувати, ну, наприклад, там британські, американські або німецькі закони. Розумієте? Бо люди, вони однакові, всім хочеться однаково їсти. До речі, у людей по одній голові, по дві руки, по дві ноги, хто не знав. Ще на статі там вони відрізняються. Ну, я вам в баню заведу голу людину і скажу, ну, вгадайте, хто, якого громадянства, якої країни ця людина. І я можу зробити так, що вам буде дуже важко це зробити. Навіть якщо я заведу там чорношкіру або азіата, що в більшості випадків, ну, ви не вгадаєте, з якого громадянства ця людина. Зрозуміло? Так от, якщо орган цей законодавчий, який генерує закони, забрати з-під їхнього контролю, для них це крах. Чому? Тому що візьмуть люди, наприймають американських, французьких, німецьких законів, і тоді не можна буде займатися насамперед своїми персональними, да, інтересами, а треба займатися державними. І вони цього дуже сильно бояться. Саме це є загроза від Зеленського. Ну, там про походи в НАТО, в ЄС...
Я вже це поясняв по 100 разів. Ну давайте я ще раз повторюсь. В ЄС і в НАТО зараз багато людей обмусолює референдум, не референдум. Ну, наприклад, я чув таку критику від страшніших українських патріотів, які чомусь дозволяють, наприклад, щоб Медведчук вільно прилітав, улітав, ходив, тут офіси свої мав і все таке інше. Ну, тобто, для мене це ознака, що якісь це патріоти, ну, трошки незрозуміли для мене. Бо я вважаю, ми ніхто не маємо права називатися бандерівцями, поки Медведчук ходить по українській землі. Ну, у мене такий, ви знаєте, я такий неадекватний, да? У мене такі жорсткі рамки. У багатьох патріотів-націоналістів рамки м'ягенькі, да? Розтягуються, як деякий гумовий виріб. Але слово в них часто лунає. У мене жорстко, ну чому? Ну, мене американське суспільство вчило, що хочеш свободи, треба жорстко. Ну, то таке. От. І що я почув, яку критику я почув? Я почув від націоналістів, патріотів критику, що от Порошенко вже веде нас там в НАТО і в ЄС, да? Зеленський ще пропонує якісь референдуми з приводу НАТО. Які ще референдуми? Ми нікому не дамо, ми нікому не віддамо, там щось, вони там всі проголосують не так, як треба, і все таке. Друзі добрі, да заспокойтесь ви вже. Ну ви такі смішні. Іде вечірка. Класна. Гарні хлопці, класні тьолочки. Сучасна музика, да? Все йде класно. Ви стоїте під дверями і вирішуєте між собою, кого з вас пустять, кого з вас не пустять. Вас нікого не пускають, до речі. І вас нікого не пустять. Ну ви вирішуєте, а давайте ми або проголосуємо, чи ми зайдемо, да? Або оце щось тут, давайте цим, коротше, давайте пальцями їм в очі потикаємо, щоб вони нам не це не казали нічого, і потім зайдемо, да? Я вам поясню, ви настільки delusional в якомусь такому інфопросторі, вигаданому для вас, існуєте, що ви повністю загубили реальність. Ви не стоїте на землі. На землі ви десь там літаєте, плаваєте. Я не знаю, що з вами, шановні. Ви настільки на цих посиланнях, на цих періодичних заявах наїлися, нахавилися їми, знаєте, як якогось попкорну з гелієм. І як повітряні кульки вас вже підняло над землею. Шановні, ви нікуди не йдете. Бо рішення в НАТО чи не НАТО приймати не вам, а країнам-членам НАТО. Ви так, ну, і не вдуплилися. Хочете ви не хочете, це взагалі нікого не цікавить. Країни НАТО очолюємо Сполученими Штатами Америки і Британію, яка не є Європою, но якби контролює процеси в Європі. А в Європі всі процеси контролює Франція, хто цього не знає, бо Німеччині слова не давали після Другої світової війни. Ще не давали. Ще вони не мають права в багатьох конфліктах навіть участі приймати. Вони будуть вирішувати, чи буде Україна в НАТО, чи не буде. І вирішується це після того, як на території України з'являється римське право. Якщо це хто не знає. Я впевнений в тому, що команда Зеленського до цього прийде і вони запровадять, підпишуть ці договори і увійдуть. І розповсюдять римське право на територію України. Чому? Тому що це справжня справедливість. Тому що це захист приватної власності. Тому що це відсутність рейдерства. Ось що таке римське право. Ваші керманичі, які вас в НАТО і в ЄС 5 років вели, вони неспроможні чомусь були римське право, щоб в зону римського права потрапила Україна. Ну, я знаю чому. Бо коли буде римське право, то треба прозорість. А як же, коли прозорість, можна щось вкрасти?
Ті елементарні речі, люди не розуміють і бігають там ці гасла з засобів масової інформації, з посилання, далі розповсюджують. Папуасам робити папуаське, да, розумні люди повинні, хто ще не знає, то він отримує знання і керується цими знаннями далі в своїх діях, там, в своїх вчинках і в своєму виборі. Потім ви повинні стати і підійти під юрисдикцію International Court of Justice. Justice – це справедливість, також від слова justice пішла всі слова, які ви знаєте, як юрист, юриспруденція, це jury, jury, justice – це все з цього слова, коріння одне і те ж. Justice – це справедливість. Так от International Court of Justice, інтернаціональний суд справедливості – це є те саме, що ви, вам більш відомо з газет «Правда» та «Ізвєстія» під назвою «Гаагський трибунал». Україна повинна стати членом того, що ви знаєте під назвою «Гаагський трибунал». Чому? Тоді юрисдикція вища судова в кримінальних злочинах з зловживанням державних повноважень переходить куди? Туди. Десь там поближче до Голландії, а не в Києві вона знаходиться. Зрозуміло? Для цього країна повинна стати підписантом угоди. І тоді юрисдикція Європейського суду розповсюджується на територію України. І багато чого ще. Багато того, чого ще, це правове поле, функціонуючі правові органи держави. Наприклад, поліція Угорщини, я дивився, як працює. Поліція Чехії, я дивився, як працює. В них все дієво. Польщі, ви знаєте, да? Хабара не даш. Обов'язки свої виконують. Професійно, чітко. Порядок наводять. Без цього в НАТО, хто це не розуміє, не потрапити. З автобусами тетушок, хто це не розуміє. І коли міністр внутрішніх справ пан Арсен Аваков робить вигляд на морозі, що це якби, я не знаю, в будь-якій країні він вже полетів з своєї посади, якби люди зупинили автобус тітушек, зайшли з камерою, познімали їх там, це такий скандал був. В Україні ці люди думають, що це окей. Не підете ви ніяке НАТО, ніякий Євросоюз, якщо ви залишите цю Візантію. Якщо ви залишите загони опричників якісь. Якщо ви залишите автобуси тітушок. Бо в правовій площині питання не вирішується, а вирішити треба кров із носу, бо перший приказав. Розумієте? Тому всі ваші оці розмови, Боже, Зеленський, він там оголосив, що буде референдум. Та він що, з глузду з'їхав? Та ми вже туди йдемо, а він тепер хоче, щоб оці з ходу, оці всі вата, проголосували проти. Та вгамуйтеся вже. Поки те, що собою символізує Зеленський, не буде застосовано, ще до референдумівців дуже далеко. Ви щось дуже далеко, я розумію, ви великі державні діячі і взагалі стратегії міжнародної політики. Ви так далеко зайшли, всі ці якісь там Соні Кошкіни, оце все це кугутьо репане. Репане кугутьо, яке себе корчить якийсь знатоків, спеціалістів, експертів. Люди сидять 3 роки, не вдупляються, що Верховна Рада вже є нелегітимною, порушення Конституції України відбулося, закони її не є легітимними. 3 роки сидять, не вдупляються, а зараз всі почали про це вже казати. Ти бачиш, вже дійшло. Які референдуми? Поки не буде римського права, поки International Court of Justice не отримає юрисдикцію на території України, поки не зникнуть рейдери та тетушки, для цього треба правоохоронні органи, поки ви не будете знати, куди витрачається кожна копійка військового бюджету, як це знають Чехії, в Америці, в Британії, а не оце ваша державна таємниця, Свернарчуки там і все ці інші діла. Поки цього не буде, яка ще НАТО? Чи НАТО, чи що там. Ото будете ви стояти під цією вечіркою, дивитися і заздрити, як там всі гуляють, молодь, а ви на вулиці стоїте. Ось що буде.
І не придумуйте собі більш ніяких перешкод. Перешкода – це ви. Но рішення приймати не вам. Рішення вони будуть приймати. Коли ви нормально вдягнетеся, а не прийшли в шортах, да, і в кедах на вечірку, а там всі вдягнути нормально. Розумієте? От такі от справи. Тому зараз це мусолити і на цьому розділяти суспільство і оце штучне якесь протистояння. Ви знаєте, у українців є така хвороба. Куди б вони не потрапили, вони починають ділитися на якісь ворожуючі групировки, якщо ви цього не знали. Перший раз я це побачив в Potomac Foundation, де я трошки там крутився, допомагав, десь чомусь приймав участь, в чомусь там навіть лаявся з цим Філіпом Карбером, бо ну, зустріти американське брехло – це не кожного дня. Якби стає, але коли я зрозумів, що перед мною брехло, то ну, відповідно я реагував. О. І що в Potomac Foundation відбувалося, коли там ще не було українців, а до українців я себе в цьому ракурсі не відношу, розумієте? Мені ці плітки, чутки, інтриги, всі, хто зі мною працює, знають, що в мене відносно цього абсолютно американська ментальність. З'явився один українець, потім з'явилася ще одна українка, потім з'явився ще там хтось. І коли вже три українці працювали з американцями, вже почалась якась незрозуміла фігня. До мене підходять американці і кажуть, а що відбувається? А чому якась тут починається ворожнеча? Якісь вони ходять, лобіюють, щоб той за нього був, а той за нього. От з нуля, серйозно кажу, з нуля. Це всі патріоти, всі хочуть, щоб в Україні було класно, да? Всі там бігають перед цими американцями, давайте зробимо те, давайте зробимо те. Но разом з тим вони почали колектив Potomac Foundation ділити на три бажано ворожуючі групи. Ви розумієте, це хвороба. Це хвороба. Тому, коли, наприклад, ви пам'ятаєте Бубенчик, да, ви пам'ятаєте, що наша організація намагалася висунути народного кандидата. Ще тоді ми зрозуміли, що якщо не прийде людина, як то кажуть, з вулиці, і не розжене цю карусель одних і тих же, нічого не буде. І, бачите, Зеленському, до речі, це вдалося. Ну, ми теж паралельно робили процес, намагалися це зробити. І, на жаль, людина, ну... Може, була десь героєм там на Майдані чи на фронті, але коли почалася елементарна побутова фінансова спокуса, людина героєм не оказалася. І наступив такий момент. Наступив такий момент, що стало зрозуміло, що ну, тут щось не те. І замість того, щоб членам нашої організації, там, учасникам Першого національно-українського конгресу спокійно, як це роблять американці, цивілізовано розібратися, що сталося. Чи може це Ташбаєв щось вигадує. А якщо Ташбаєв не вигадує, то це серйозно тоді, да? Бо Ташбаєв каже, що людина не відповідає своїми етичними критеріями для такої високої посади, як президент України. Бо українці заслуговують чесну, непохитну людину на цій посаді. Чи її Ташбаєв не прав. І замість того, щоб спокійно розібратися, да, почалася страшенна, кривава якась, рвати горло, відламувати одне одному пальці, як то кажуть. Війна. Почалася війна. І почалося таке, що навіть я не очікував, хоча я якби, ну, вже трошки звичний до цієї ментальності. Розумієте? І от зараз, ну потім прийшов час. Потім все стало на свої місця. Ташбаєв виявився правий. Гроші по сьогодні цей товариш не віддає людям, які давали йому гроші на президентську кампанію. Вже президента інаугурація буде незабаром. Як ви думаєте, гроші треба віддати? Ну, по совісті, по честі якось, да? Чи треба оглядатися, чи треба щось придумувати, а нехай другий конгрес тебе вирішить, чи повинні їх віддавати, чи ні. Ні, їх треба просто по-людськи тупо віддати. Люди захочуть, самі повернуть і скажуть, ну, візьми там собі, піди купи морозиво. Мені не шкода. Це вже інша справа, правильно? Но гроші треба повернути. Там мороз, бо грошики, все, грошики це мене відпустило. Розумієте? І от зараз відбувається абсолютно та ж тема. Ну, 75% проголосувало так. А 23,5% проголосувало так. І 23,5% не розуміє, чому 75% не голосує так, як проголосували вони.
Ну, якщо ви цього не розумієте, то це ж не означає, що треба одразу бути агресивним по відношенню до інших. Це не означає, що треба... Я вже мовчу там ці Корчинські, там паяльники, праски, там що він там казав. Ну, то просто, ну, приниження, вважаю, української культури. Коли така людина там себе ще й націоналістом вважає, чи ще щось. Це просто, там такий совок 90-х років, що просто шкода. Шкода, що людина така. Вона могла бути набагато більш кращою і навіть більш впливовою, я так вважаю. Ну, кожен обирає свій шлях, правильно? Я можу сказати, шкода, я не маю права судити. От. І ці люди не можуть зрозуміти, як же так? Ми так свято вірили. Ви розумієте, чому зараз ця агресія? Це агресія невизнання неправоти. Це коли дитинку вже піймали, да, що там варення їла. Вже кажуть, ну слухай, ну в тебе ось всі щоки перемазані варенням. Ну що ти нам тут годину розказуєш? І ця дитина починає психувати, плакати, тупотіти ніжками, бо він не може ніяк зрозуміти, як же таким чином він побудував такий будиночок, там, ну, наприклад, брехні, да? Ну, щоб його не покарали. І цей будиночок отак взяли без його дозволу і розламали в нього голові. Колись я відвідував групу реабілітації, так званої психічної, ну, пов'язано це було з тим, що я порушив американський закон, і в мене був вибір або йти в в'язницю там, на тиждень, наприклад, да? Або відвідувати 10 класів такої групи. Бо це було перше, і я сподіваюся, останнє порушення в моєму житті. Пов'язано воно було з насильством. Ну, тобто я був з кимось бився, скажімо так. Я вирішив, звісно, йти в цю групу. І в цій групі психолог нас навчив багатьом речам, які просто він пояснив, що воно не варто. І він пояснив процес, який в нас відбувається. Ми будуємо кожен свій будиночок, бо в нас від цього затишок в голові. В голові ми будуємо будиночок своїх цінностей, свого погляду на життя. Да? Що таке погано, що таке хорошо, що таке чесно, що таке безчесно. В кожного своє поняття. І коли інша людина приходить і бере, потикає, починає в голові у нас ламати те, що ми роками там вибудовували, у нас починається перша наша емоція – це лють. Лють, яка потім переходить в ненависть. Щоб підтримати цю ненависть, ми в цій людині штучно витягуємо все негативне. В нього ніс кривий, капець йому. В нього там, не дай Боже, національність не така, чи ще що, все, похоронимо. Ми починаємо висмикувати. Це процес, який у нас тільки інтелектуальні люди можуть його контролювати. Люди, з чим менше розвинутий інтелект, тим більше працює reptilian brain, це частина мозку, яка відповідає за наше виживання. Вона ще з часів, ну, практично динозаврів існує. Ще у наших пращурів, які там ще й на обезьянки не дуже були схожі на мавпочки. І у нас оця реакція лють, бо ця лють допомагає нам отримати перемогу, і або нам треба або битися, або тікати. Ну, fight or fly такий є. Це все наукові якби справи, да? Все доведено наукою сучасною. І ми починаємо штучно в цих людях вибирати все-все саме, що ми вважаємо дуже негативним, і це мусолити, і цю лють ми, якби це як паливо для цієї люті, і ця лють у нас. А потім, коли ми заспокоюємося і проходить час, який є найкращим лікарем, дуже часто ми бачимо, що ми були навіть неправі. Ну, там же люди діляться на ті, хто визнає цю неправоту, і хто так і буде ходити дуже гордий, да, і ніколи це не визнавати. Чому, наприклад, в мене серйозні, якби, абсолютно обґрунтовані підозри, що Валентина Левченко не відповідає кваліфікаційно і інтелектуально, він не відповідає тому, щоб бути, наприклад, там очільником такої служби, як СБУ. Чому? Тому що він, наприклад, людина, яка 4 роки не може, як мінімум, вибачитися за те, що вона обісралася, це вже є ознака низького рівню інтелекту. Це низький рівень інтелекту, ця людина буде ходити і до кінця вдавати вигляд. Ну, у дитинки маленький рівень інтелекту, бо він просто не розвинутий, зрозуміло, да? І дитина буде ходити і не признаватися, вже всім все ясно, а дитина ще не визнає, да? Провини свої. Отак от і в цьому кейсі.
І от зараз ці 23,5% я маю на увазі ідейних, не тих, хто за гроші там це робив, а ті, хто і справді віриться, вони не можуть зрозуміти, яким чином 75% інших людей не розділяють їхню думку. І логічного пояснення в них цьому немає. Бо вони не є, на жаль, людьми логіки в переважній своїй більшості. Вони в якийсь момент, наприклад, стали жертвою маніпуляції пропаганди. Якщо ти стаєш жертвою маніпуляції пропаганди, то це означає, що в тебе нема достатньо своєї власної логічної бази, яка дозволить тобі протистояти цьому потоку інформації. Яка дозволить тобі розібратися, що в цьому потоку інформації, ну, наприклад, це я не можу використовувати. Чому? Тому що джерелом цієї інформації є джерело заангажоване, упереджене. Ну, інформацію, яку видає будь-який штаб, наприклад, проти свого опонента використовувати не можна. Що Зеленський каже про Порошенко, слухати не можна, бо вони зацікавлені в тому, щоб сказати щось таке, що може бути неправдою, або перебільшенням, або чимось таким, ну, аби опонента змішати брудом. Що Зеленський, що Порошенко каже не Зеленського, і він це підтвердив під час дебатів, коли він вийшов і почав казати саме те, що в Фейсбуці розганялося всі ці там пару тижнів. Да? О. Цьому не можна вірити, це не можна брати на озброєння, цим не можна аргументувати. Чому? Тому що це вийшло від зацікавленої сторони. Це все одно, що слухати, що зять каже про тещу, а теща про зяття в жартах 95-го кварталу. Ви ж розумієте, що там не є та інформація, яку каже теща про зяття або зять про тещу, що там є частинка правди, але інформація об'єктивною, ну, бути не може. Ці люди це не розуміють, і тому вони не розуміють решту 75%. Решта 75% зрозуміло, там поділилися на людей логіки, на кого пропаганда не поділа, всі ці 5 років, оце мантра, а то Путіна паде, не поділа. Поділилися на людей, які просто втомилися від цього і хочуть бачити нове обличчя, і абсолютно логічно зрозуміло, що з новим обличчям, будь-яким новим обличчям є шанс на якісь зміни. Ну, всім хочеться, звісно, великих змін і змін на найкраще. Ну, для того демократичні принципи і придумали обмеження строку президента для того, щоб відбувалися ці зміни, щоб був perpetual move forward, щоб поступовий, неухильний рух вперед був. Тому тим, хто так дуже зараз переживає за Порошенка, я просто вам хочу пояснити. Розглядайте це як звичайний демократичний процес обмеження ротів влади однієї людини. Якщо ви за демократію, якщо ви розказуєте, як ви про НАТО, там, про ЄС, і ви хочете все, і, а це путь там, в дремучу Росію, то це, що відбулося, це є антиросія. Чому? Тому що в Росії ми знаємо, хто буде президентом. Да? Росіяни знають, хто буде президентом. Якщо там в законі написано на більше 2 строків, то вони обійдуть і це, да? Ми знаємо. А тут все ж таки застосовується демократія. І в демократії, вибачте, но строк президентства, який би класний не був би президент. Я розумію, кондитер самий класний, ну, я думаю, його можна поставити поруч з Наполеоном, Ервіном Ромелем, да? Хто там ще був? Величезні ці полководці, давайте, хай головний кондитер країни, монополіст, до речі, фактично, в цій області, нехай він буде Наполеоном українським. Но демократія каже, який би класний не був Наполеон, приходить час і обов'язково, mandatory, обов'язково змінити на інше. Він може бути гірше, но це є обов'язкова умова нормального розвитку суспільства. Подивіться, будь ласка, продаються в Сполучених Штатах Америки. У вас ще такого бути не може. А там таке є. Отакі продаються, як постери. Да? Можете повісити на стінку. Там більше, здається, 50 американських президентів. Купа портретів. Подивіться. 50! Не 6, не 5. 50! Це скільки їх мінялося? Вони всі були різними. 2 імпічнули. 1 помер. Чи скільки там? Одного вбили, 2 вбили.
До того мається на увазі, як закінчився президентський строк. Ну їх було багато. І результат, і наслідки. Америка, яку ми знаємо сьогодні. То чого ви вчепилися в Наполеона шоколадних батончиків і не відпускаєте його? Відпустіть його в своєму серці. Дивіться на опції, які відкриваються. Дивіться на те, щоб була впроваджена і прийнят закон про імпічмент. Чи не це треба українському суспільству? Дивіться, що були обмежені можливості корупційної діяльності депутатів Верховної Ради. На це треба зараз звертати увагу, а не розказувати, ну воно ржаве, ну воно дерева, ну це ж все ж відро. Та викиньте його вже. Розтовчіть, забудьте про нього і перестаньте собачитися з іншими 75% населення, яких кожного була своя причина так проголосувати. Хтось був такий дуже розумний, як Ташбаєв, да, і знав, як повинна держава розвиватися, які для цього повинні умови, і що обов'язково треба цю брехливу свору прибрати, відкорити для цього, інакше руху вперед не буде. Хтось такий, а хтось там, комусь сподобались там жарти Зеленського, а хтось голосував за те, що він, вибачте, на 20 років молодше всіх цих попередників, а хтось так голосував за те, що він спілкується російською мовою. Ну які б не були причини, це все одно рух вперед. Чи давайте, ну я не знаю, Порошенко з його здобутками, і що він, бідолашка, не встиг зробити. Давайте, ну давайте вже не будемо себе обманювати. Давайте оголосимо третій гетьманат, гетьманом проголосимо Порошенко, і нехай там царює все життя. А там ще Петра Олексійовича, потім поміняє Олексій Петрович. Ну а чого ні? І будемо насолоджуватися словом «але». Добре. Друзі, попустіться. Воно вже сталося. Це вже факт. Ви же, багато з вас є справжніми воїнами. Воїнами, неважно. Немає значення, ви жіночі чи чоловічої статі. Немає значення, ви вдягнути в військову форму, чи ви є волонтером, чи ви є громадським активістом. У вас серце воїна. Воїн знає військову науку, хоч трошки, правильно? Будь-якій диспозиції є свої плюси. Будь-якій диспозиції, самі навіть ну, погані, є свої плюси. Сприймайте явище, як воно вже сталося, і крокуйте далі. Робіть висновки, адаптуйтесь і крокуйте далі. Крокуйте далі, продовжуйте робити те, що ви робили, тільки не брешіть, не крадіть. І намагайтеся не використовувати слово «але». Ловіть себе, коли ви кажете слово «але», і ще раз промірковуєте ту сентенцію, яку ви хочете сказати або тільки що сказали. І пошукайте там, чи нема там маячні. Бо чим менше буде маячні в наших словах та діях, тим скоріше ми будемо в НАТО та в Євросоюзі. Дякую за увагу.